Жиша, я по тебе стреляю, создаю звук. Хорошее предложение. Хорошее предложение. Хлопцы кинуть гранаты. В общем, задача у нас одна. Вот этот перекресток прострелится снайпером. Ну и теперь мы сейчас тихонько... А ты срака, когда снайпера стань, молодец. Цы, я побег перший. Пай, еще. Потому что эта сука, вон, стреляет прямо отсюда, с конюшен. Нужно нас бачить. А вон мешками заложено. О, отвер. Вот он оттуда и стреляет, скорее всего. Вон, люди живут. Вообще, труба, просто труба. Вчера по нам тут працював снайпер. Ходимо по дорозі, знімайте мирне населення реакцію, так що типу, ви не бачите. А, вони будуть говорити з нами? Ну, ми зараз з ними заговоримо, але ви... Давай. Вон криша посічена осколками, ну задута пени. То все трещин, осколки. Що кажуть на це? Хоча чутки, що будуть Красногорівкою це і... Брехня. Добрий день. Так. Да. Тільки що собрання було, мені позвонили, сказали, чемоданы. Ой, ви нас, ви тільки не в це саме. Хорошо, бо я в такому одягненні, в домашньому, в грязному не треба. А що мати у вас собрання де було? Ну, собрання було, сказали, це ложна тривога. Ніхто виселяти не буде, ніде нічого. А як ви думаєте, хто такі чутки пускає? А Бог його знає, хто пускати сплетні. А ми ж теж, як ви думаєте, знімалися, ну от куди? Ну от самі подумайте, правильно? Так, да, щоб вас виселяти, треба кудись поселити, щоб це. Ну так, да, так. Да. Ви десь поблизу тут цього району живете? Ось. Та ви тоді пережили тиждень назад, ви тут були. Ой, золотой, ви стільки пережили, переживав, мені тільки Бог знає, що тут робилось. От уже бачили, снаряди падали, да, страшно йти. Та ходили, ходили. У нас хата ходили. Дрожала, у мене стільки ока маленького, бачить льотка. От тут живе мирне населення, так? Да. При чому тут українські воєнні? Якщо ви стріляєте по українських воєнних, при чому тут мирне населення? Чого воно страждає? Я вже казала, на що стріляти на нас, правильно? На що стріляти? Їхні сім'ї живуть. Да. Якщо ви вже так хочете подратися, побитися там на полі, вийдіть на полі. І хто покаже, правильно? А чого? А ви що, вони ж ховаються за нас? Я бачу, вон там дядько, цей Микола, як його звати. Да, да. Він чудом, метра-два би попав снаряд у дім, все, він не живий. Так якби тут люди жили, ось по цих домах. Не дай Бог і от, все. Живе у нас Діна Павлана, хатка маленька, от вона. От снаряд. Один снаряд не зірвався, у них же всі стекла, представте, дитина больна, і снаряд не зірвався. Ті позірвалися всі снаряди. Вона хороша. В хаті вікна поболітали. А міська Мар'їнська влада допомагає? Що там? О! Тут вітер такий. То на камеру нічого слышно не буде. Тут вітер сильний. А що тут? А! Три їх? Ніфіга собі. Тут ще воронки, оказывается, є. Так, тут снаряд є. Що ці мудаки обстрілюють мирне населення, а міська влада їм дає оцей дармантін всього на все покривати. Ага, ага, ага. Ніякої допомоги від міської влади.
так всі перевоюють з мирним населенням своїм.